Майже рівно 2 роки тому, 27 липня 2024 року на Комік-Кон у Сан-Дієго, усіх поціновувачів кінокоміксів приголомшила новина. Роберт Дауні-молодший повертається до кіно Всесвіту Марвел. Але не в ролі залізної людини, а в образі правителя Латверії доктора Дума. Відтоді мережу заполонили чутки, теорії та навіть нібито злиті фрагменти сценарію. Узимку Марвел лише підігрівала інтерес короткими тизерами, а тепер нарешті викотала повноцінний трейлер фільму «Месники. Сходження доктора Дума». Багато хто був упевнений, що дебютний трейлер покажуть саме на цьогорічному Комік-Кон, але студія вирішила не змушувати фанатів чекати. Тож давайте розберемося, що саме нам показали в першому повноцінному трейлері «П'ятих месників». Я вже встиг почитати коментарі, думки людей, і багато з них сприйняли ролик досить прохолодно. Мовляв, і відчуття вже не ті, і мурашки по спині більше не бігають, як колись. Тут, як на мене, є лише два варіанти. Або ми всі постаріли, або Марвел дійсно зробила фан-сервісний фільм, в якому трейлер виглядає як той же фан-сервіс. Усі кудись з особливим сенсом дивляться вдалечінь, і на тому все. Тим більше, що з тих героїв, яких нам показали, якісь мурашки або емоції можуть викликати лише кілька. А якщо додати сюди ще й втому від жанру супергеройського кіно, про яку говорять уже не перший рік, то прохолодна реакція стає цілком зрозумілою. Але давайте спершу розберемо сам трейлер, а вже потім робитимемо висновки. Відео відкривається кадрами зі зруйнованої школи для обдарованих підлітків професора Ксав'єра, легендарної академії мутантів із всесвіту фільмів «Люди Ікс» студії 20-те сторіччя Fox. Ще в попередньому тизері нам натякнули, що школа буде знищена, а тепер ми бачимо це на власні очі. Професор Чарльз Ксав'єр дивиться у вікно на загадкове жовте сяйво. Найімовірніше воно пов'язане із руйнуванням реальностей або наближенням іншого всесвіту. Якщо це справді інкурсія, то все дуже добре вкладається в події останніх фільмів Марвел. На диво. До речі, це всесвіт 10005. Саме під таким номером офіційно позначають всесвіт фільмів «Люди Ікс» від Fox. Але найцікавіше тут інше. Голос, який ми чуємо в цей момент, належить зовсім не Ксав'єру. Ще після показу трейлера на Cinema-Con журналісти писали, що перший монолог належить саме доктору Думу в виконанні Роберта Дауні-молодшого. Марвел навмисно показує нам Ксав'єра, поки говорить Дум, щоби заплутати глядача. Якщо уважно прислухатися до оригінальної доріжки, можна почути, що Дауні говорить із помітним східноєвропейським акцентом. Я, звісно, не експерт із фонетики, але нехай той акцент буде румунським. А якщо ж ми послухаємо український дубляж, то можна почути Олега Лепенця. Ще й день не сплине, як нам доведеться зробити незбагненний вибір. Якщо мене слух, звісно, не підвів, далі тут і Тор у виконанні Дмитра Гаврилова, начебто всі на місці. Я перепрошую, якщо помилився. Ну а до чого акцент? По-перше, Латверія в коміксах розташована у Східній Європі, а по-друге, такий акцент допомагає одразу відокремити доктора Дума від Тоні Старка. Марвел із перших секунд ніби говорить нам, це не варіант залізної людини, це абсолютно інший персонаж. Другим і головним оповідачем трейлера стає Тор. Він каже, що за своє довге життя бився пліч-опліч із багатьма великими воїнами, і саме в цей момент з'являється разом із фантастичною четвіркою, головними суперниками доктора Дума ще з найперших коміксів Марвел. Наскільки вони великі воїни, якщо ми будемо брати до уваги їх перший та поки останній сольний фільм у КВМ, це питання суперечливе. Невдовзі Тор і четвірка зустрічаються з новим Капітаном Америкою Семом Вілсоном та Бакі Барнсом. І тут є цікава деталь. Формально Сем залишається офіційним Капітаном Америкою та одним із лідерів месників, тоді як Бакі після подій Громоверців опиняється в команді нових месників, яку підтримує Валентина Алегра де Фонтейн. До речі, сцена після титрів Громоверців якраз закінчується жартом Червоного Стража про те, що справжній Капітан Америка може подати на них до суду,
за використання назви месники. Разом із ними можна помітити і людину Мураху або ж Скотта Ленга, якого, звісно ж, грає Пол Рад. Після касового провалу Квантоманії актор, напевно, та персонаж зібралися силами та вже готові повернутися. За чутками у сходженні Доктора Дума людина Мураха отримає багато екранного часу. Коли камера від'їжджає на загальний план, ми бачимо вже всю команду громовержців. Червоний страж тут одітий у той самий костюм із величезною літерою Z після слова месники. І це ще один натяк на те, що події на Землі 616 починаються практично одразу після сцени після титрів громовержців. На дальньому плані можна помітити, як три планети йдуть до того, щоб зіштовхнутися одна з одною. Справа в тому, що в кожному світі Земля є центром Всесвіту. Тож, коли зіштовхуються землі, то знищуються і всі ті всесвіти, де ці землі знаходяться. Цими трьома світами є світ Фантастичної четвірки, Людей Ікс і основна Земля кіно Всесвіту Марвел. Тож перед героями стоїть непросте рішення. Для порятунку хтось один має знищити інших двох. Але вони намагаються віднайти вихід. Трохи нижче можна побачити таймер, і часу в героїв не так, щоби багато. Як і сказав Дум на початку трейлера, до кінця дня. Потім нам показують Намора на тронів, Талокані та вакандійців. До речі, якщо ви раптом призабули події Чорної Пантери Ваканда назавжди, то після фінальної битви Намор уклав із Вакандою перемир'я і повернувся правити своїм народом. Саме тому він знову сидить на троні. І тут я думаю, що всі погодяться, от саме вакандійців, Намора, оцих персонажів всі ми і хотіли побачити в нових месниках. Заради цього відраховували дні та хвилини до появи трейлера. Ну і звісно ж, Марвел таким дорогоцінним людям відведе також помітну роль у сюжеті. Далі ми бачимо, як Чорна Пантера займає бойову стійку і всі навколо готуються до сутички. Судячи з трейлера, вакандійці та Намор зустрічають громовержців і Фантастичну четвірку зовсім не як союзників. І це цілком логічно, коли на кону існування цілих всесвітів ніхто не знає, кому можна довіряти. Цікаво й те, що Фантастична четвірка тут не в повному складі. Ми бачимо лише Сью Шторм та Істоту, а от Ріда Річардса поруч немає. Складається враження, що поки інші готуються до бою, він намагається знайти наукове рішення цієї катастрофи. І це дуже в дусі персонажа. Але далі в трейлері ми побачимо його, але в складі іншої команди. Далі Тор заряджає гром сокиру блискавками, готуючись вступити в бій із Доктором Думом. Якщо брати до уваги попередні витоки та описані журналістами кадри із закритих показів, то ця битва найімовірніше відбувається у тому ж самому всесвіті 10005, саме там, де існують класичні Люди Ікс із фільмів Фокс. Це підтверджує і вибух у школі Ксав'єра, і поява Циклопа, який нарешті постає в класичному синьо-жовтому костюмі, знайомому фанатам коміксів. Одразу після цього ми бачимо, як Гамбіт у виконанні Ченнінга Татума б'ється із Шан-Чі. Нарешті Татуму дадуть розвернутися в ролі Гамбіта. Схожий трейлер спеціально показує нам хаос. Усі герої сприймають одне одного як ворогів, не розуміючи на початку, хто насправді стоїть за всім, що відбувається. Кожен захищає свій світ, свою землю і своїх людей. Коли Стів Роджерс повернув камені нескінченності на місця, він вирішив залишитися в минулому разом з Пегі Картер, де в них народився син, що нам уже демонстрували в найпершому тизері. Однак, як нам відомо, це порушення таймлайну, а за цим пильно слідкує TVA. Тож уже в новому трейлері ми бачимо Локі. Можна помітити, що на відміну від усього іншого ролику, тут так само присутні теплі тони картинки, що поєднує кадр з тизером про Кепа, тому сумнівів бути не може. Ви скажете, мовляв, так Локі ж після серіалу сидить на місці та не може з нього зрушити, щоби тримати всі світи разом. Однак саме тут події відбуватимуться між першим та другим сезонами серіала. Локі розповість Стіву про TVA і попередить, що незабаром ця часова лінія буде знищена, тому що Стів ніколи не мав жити тут або мати сина. Локі пропонує вихід Кепу. Він може перенести його та його родину до Всесвіту, де вони не існували ніколи, і вони там зможуть жити в мирі. Цей Всесвіт – це Всесвіт Фантастичної четвірки. Перед відходом Локі дасть Стіву спеціальну картку для зв'язку з ним, яку ми і бачимо в трейлері. Потім ми бачимо Єлену Білову і нарешті починаємо розуміти, як саме розділилися команди.
Частина фантастичної четвірки та громовержців вирушила до Ваканди, а інша на землю 10205. Саме там Єлена стикається сама з собою. Хоча, звісно, це не вона, а Містік, яка вкотре демонструє свою здатність перевтілюватися в будь-кого. До речі, її знову грає Ребекка Ромейн, яка повернулася до ролі майже через 20 років. Скажу чесно, акторка й досі має чудовий вигляд, але оці от білі костюми мені, якщо чесно, не подобаються. Залишали би вже класичні чорні. І чому тоді циклоп у коміксному костюмі, а тут якийсь він білий? Цього моменту я не зрозумів. Після цього нам показують ще одну дуже теплу сцену. Уже немолоді професор Ікс і Магнето мовчки дивляться один на одного, намагаючись зрозуміти та згадуючи, як талановиті боси та продюсери 20-го сторіччя Fox знищили буквально одним клацанням таку історичну кіностудію. Однак не хвилюйтеся, ветерани будуть не тільки сидіти в кріслах та спостерігати за заходом сонця, адже Єн Маккеллен, який грає Магнето, уже давно підтвердив, що Магнето матиме чимало екшн-сцен у фільмі. І скоріш за все, на самому початку трейлеру, коли професор Ікс бачить яскравий вибух, це саме Магнето знищує інший всесвіт, щоб врятувати від смерті свій власний. Старина Магнето завжди не боявся забруднити руки, адже для того, щоб врятувати свій світ, потрібно знищити інший. Іншого виходу просто не існує. Саме про цей складний вибір і говорить доктор Дум на початку трейлера. Під слова Тора, якщо ви повернетеся, нам показують, як Скотт Ленг прощається зі своєю донькою Кесі, а Джонні Шторм, більше відомий як Людина-факел, прощається зі своєю сестрою Сью. Що знову ж таки, як і у трейлері «Війни нескінченності» колись, натякає нам на те, що виживуть не всі герої. В наступному кадрі вже сама Сью ледь помітно усміхається і киває комусь, хто стоїть навпроти, а за її спиною здіймається величезна хвиля. І майже немає сумнівів, що перед нею саме Намор. Для тих, хто не читав комікси, розповім, що між Намором і Сью Шторм десятиліттями існувала дуже неоднозначна історія стосунків. Намор був закоханий у Сью і неодноразово намагався її завоювати, попри те, що вона була дружиною Ріда Річардса. Схоже, Марвел вирішила хоча б трохи погратися з цією сюжетною лінією. Після цього нам швидко показують майже всіх головних героїв, які демонструють свої здібності в різних куточках мультивсесвіту. А кульмінацією стає момент, коли Тор накопичує всю силу блискавок у Грім-сокирі і повторює майже той самий стрибок, яким свого часу атакував Таноса у «Війні нескінченності». Але якщо тоді цей удар ледь не став для Таноса фатальним, то тепер доктор Дум просто піднімає руку і без жодних видимих зусиль зупиняє атаку Бога Грому. Одним коротким кадром Марвел показує, що цього разу загроза стоїть на зовсім іншому рівні. І якщо Таносу для перемоги були потрібні камені нескінченності, то Дум, схоже, настільки могутній, що здатен стримати самого Тора буквально одним рухом. Хоча, що стосується його сокири, не зовсім зрозуміло, як вона працює на істот з інших вимірів, бо він там не являється Богом. Чи являється? Напишіть у коментарях, що ви думаєте. Потім нам показують Тора вже десь у космосі, на борту якогось корабля, де він несподівано зустрічає Стіва Роджерса. Спочатку Тор не вірить власним очам і, схоже, вирішує переконатися, що перед ним справжній Капітан Америка. Він просить Стіва довести, що той досі гідний молота. І Роджерс без жодних зусиль, як тоді колись, 10 років тому, притягує Мьольнір. Виникає логічне запитання, чому вони взагалі зустрічаються в космосі? Як я вже й казав раніше, Стів жив у всесвіті фантастичної четвірки разом із Пегі Картер, тож не виключено, що він опинився на їхньому кораблі. Набагато цікавіше інше, як туди потрапив сам Тор. Можливо, спочатку саме Тор стикається з доктором Думом, зазнає поразки і усвідомлює масштаб загрози. Саме після цього він починає збирати героїв із різних всесвітів і починає з фантастичної четвірки, тобто прибуває на землю 616 одразу він і Стів Роджерс, який поки залишається за кадром, а можливо відбув на якусь свою власну місію.
Судячи з монтажу, Марвел показали переважно кадри з початку фільму. Я припущу, що це перші 30, максимум 40 хвилин. Звісно, трейлери студії не раз зводили нас в оману, переставляючи сцени місцями, приховуючи ключових персонажів або наганяючи у такої мрачності, а насправді жартів там буде, як і завжди у Марвел, багато. Ну і далі в кінці трейлеру звучить та сама легендарна музика Алана Сільвестрі, і от уже від неї мурашки йдуть. Чекаємо на прем'єру «Месників. Сходження Доктора Дума», яка вийде в українських кінотеатрах 17 грудня. Якщо вам сподобався цей розбір по гарячих слідах, ще нікого не читав, нічого не бачив, не забудьте, будь ласка, поставити лайк і написати коментар. Це найкращий спосіб підтримати канал і показати, що вам цікаві такі детальні розбори. Let's fucking go. Ну і в кінці ви, мабуть, звернули увагу, що в трейлері показали чимало мутантів, але водночас Марвел дуже демонстративно приховала двох найочікуваніших персонажів мутантів. Точніше одного. Хоча Дедпул зараз би точно образився. За останніми інсайдами, і тут увага, бо це може опинитися правда, і ви зіпсуєтесь собі сюрприз. Фільм розпочнеться з появи Росомахи та Дедпула в всесвіті Тобі Магуайра. Саме там відбудеться їхня зустріч з людиною-павуком, яка дуже швидко переросте в масштабну сутичку. І хтось із героїв може не вижити. З іншого боку, наскільки це правда, сказати поки що неможливо. Дочекаємося прем'єри кіно. Ще раз дякую за перегляд. На найцікавішому місці! Якщо вам подобається те, що ми робимо, станьте спонсорами Є-кіно. Бо підтримавши наш канал, ви щонайменше отримаєте звання Грогу українського YouTube.